У Київській облдержадміністрації відбулося засідання Офісу протидії рейдерству. Участь у ньому взяли представники правоохоронних органів, Всеукраїнської асоціації та приватних землевласників Київської області і голова Київської обласної державної адміністрації Василь Володін. На засіданні аналізували конфліктну ситуацію, яка склалась навколо господарської діяльності ТОВ «Озерна Агро» між власником компанії та його колишньою дружиною. Підприємство розташоване в Білоцерківському районі. Всі учасники конфлікту, а також представники поліції змогли висловити свою точку зору, а Володін наголосив, що його команда спостерігатиме за розвитком цієї справи. За результатами сьогоднішнього засідання пропонується наступне рішення. Головному управлінню Національної поліції в Київській області опрацювати в межах компетенції, здійснити аналіз фактів, викладених у зверненні керівника ТОВ «Озернагро», відповідно це звернення ми направимо разом з протоколом сьогоднішнім, щодо ситуації, яка склалася під час здійснення господарської діяльності підприємством, і в тому числі та інформація, яка прозвучала сьогодні на засіданні. Про результати проведеної роботи проінформувати, то я думаю, що Київську обласну державну адміністрацію, а далі ми вже відповідно проінформуємо посольство, торгово-промислову палату українсько-німецького.